ВОПи, взводно-опорні пункти, є не лише на лінії зіткнення, не лише на нулі, але так само і в тилу. Сьогодні ми працюємо на Київщині, і ВОПи є і в Київській області. Військові сил ТРО нині патрулюють територію, знешкоджують ДРГ, якщо таких, звісно, виявляють. Так само полюють на шахедів. Ну, а для того, щоб військовий був максимально задоволений і на 101% виконував свої обов'язки, військовий має бути нагодований, смачно нагодований. Сьогоднішню програму 4.5.0 «Все спокійно» ми умовно назвемо як мілітарний гастротур. Далі буде цікаво. Хлопцям можемо і шашлики пожарити, і люля-кебаб можемо їм зробити, але тільки на свято. Нам дуже пощастило з такими кухарями. У нас в батальйоні справжні професіонали. Я просто обожнюю це робити. І дуже хотілося б швидше, щоб закінчилася війна. Польова кухня завжди на поготові, адже хлопці військові постійно проводять бойове злагодження, а тому кухня має теж за будь-яких умов і в будь-яку мить відпрацьовувати на всі 100. Пан Володимир, ви є керівником продовольчої служби, опікуєтеся, власне, забезпеченням харчування в такому глобальному рівні. Перше питання. Ви ж були і на передку, на нулі, в часовому ярі. Ви можете зараз означити, чим докорінно відрізняється, скажімо, харчування, раціон, меню, скажімо, тих, хто перебуває там і хто перебуває тут, в тилу? Ну, перебуваючи там, звісно, що немає таких умов, як ми маємо тут. Це мається на увазі холодильники, кількість плит, кількість духових шкафів. Але маючи запас консервів, зараз на сьогоднішній день держава нам поставляє доволі такі якісні продукти. Це сублімірувані каші з м'ясом. Ми виходили з положення, хлопці не залишались голодні. Також ми з собою брали кухарів, які готували гарячі страви. В принципі, і потребами покривали бійців. Валерій – ресторатор із 30-річним стажем, до повномасштабної керував кількома закладами в Обухові. На справі знається, як ніхто інший. Та жартує, ще трохи дотягнуть до першої зірочки Мішлен. Салат Дністер, суп з макаронами, м'ясо тушковане, картопля з цибулею. І це лише на обід. Триразове харчування, а ще є солодощі, ще є компот, різні соки. І все це кожного дня, і все це в повному раціоні, ну, в даному харчоблоці. Військові забезпечені на всі 100%. Цим питанням опікується пан Валерій. Ви 30 років вже в цій справі, могли би і далі займатися ресторанним бізнесом, кафетеріями, те, чим ви займалися до широкомасштабного вторгнення. Чому тут? Як тільки почалась війна, ми вирішили з дружиною піти і готувати для бійців. Неважно де, неважно в яких умовах, але ми згодилися і пішли. І зараз тут працюємо, служимо і готуємо для наших бійців. Я надіюсь, дуже смачно. Є така приказка, всім відома, подалі від керівництва, поближче до кухні. Але ж ви все своє життя на кухні провели, і ви є фаховим кухарем. І, власне, таку ж посаду займаєте і тут, опікуєтеся раціоном і меню. Чи задоволені службою, і чи такою ви собі службу уявляли? Приходиться багато з хлопцями спілкуватись на цю тему, і хлопці на даний час всі задоволені. Де б ми не були, на виїзді тут, хлопці всі задоволені. А якщо в когось є якісь там зауваження до мене чи ще щось, просто хай підійдуть і мені скажуть. Хлопці для того, щоб приготувати, ну, наприклад, обід, а ми саме в обідню пору, розпочинають підготовку десь приблизно за 4 години до того, як безпосередньо військові збираються і харчуються. Взагалі, харчування тут триразове, відповідно, але робота починає без перебільшення кипіти ще з 5 ранку. Перші дні війни, там перші тижні, місяці було досить складно, тому що не було такого забезпечення, як зараз. Як було тоді, як сьогодні? Ну, на той час було дуже важко, але поставки були з Міноборони, то те, що було, ми готували, і дуже багато людей допомагало, дуже багато волонтерів приїздило. Ну, вся країна практично об'єдналася і готували не з того, що було, але готували все рівно смачно, і було всім досталь, і всі були задоволені.
Самі командири зізнаються, що 90% тутешніх військових радше у війську і не були. Здебільшого мобілізувалися після 24 лютого 22 року. Тут же прикомандировані військові 150-го навчального центру, які на базі батальйону проходять курс молодого бійця. Тож з покращенням військового фаху проблем немає, як врешті і з харчуванням. Забезпечення даного харчоблоку на рівні. Є все, що потрібно. Ось бачите, горішок волості, до речі, врожаю цього року. В цих мішках зберігаються крупи, макаронні вироби, цукор, те, з чого готується безпосередньо. Вон спеції тут є в куточку. Те все, з чого готується там сніданок, обід, вечеря. Що примітно, раціон тут видозмінюється, він є досить розмаїтим. І принаймні раз на тиждень меню повністю переписується. Нині ви працюєте за стандартами, ще розробленими там в 80-х роках, за часів недалекої минувщини, часів СРСР. Що це за стандарти і як ви їх адаптуєте до сучасних реалій? Стандарти, це меню, назви блюд, але ж відповідно до цього, що кухар отримує набор продуктів, кухар має право трошки видозмінювати, якщо це м'ясо в меню розкладці йде як м'ясо смажене, кухар може зробити і відбивнушку, кухар може зробити, добавши трошки цибульки в іншому вигляді, і м'ясо по-французьки, що наші хлопці дуже полюбляють. Це саме в цьому відрізняється. Отже, до гостів і стандартів неодмінно варто додати любові, фантазію, а ще врахувати потреби різних військовослужбовців. Не секрет, що серед оборонців чимало людей зрілих, а тому дотримання дієти чи формування того ж веганського меню є вкрай важливим. Ба більше, якщо у військового день народження чи просто щире бажання з'їсти щось як вдома, можна приготувати окреме замовлення. Яка найулюбленіша страва? Чесно? Да. Дируни. У вас особисто? Так? Дируни, так. Да. Ми для хлопців готували дируни для всього батальйону. Угу. Дируни по якому? По-домашньому. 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 Це як звичайна картопелька, крупно нарізана зі сметаною? Ні, дируни крупно нарізані. Вони ж різні бувають. Бувають зі шкварками, зі сметаною. Зі шкварками, з цибулею і сметаною. Все вручну терли. Нема нічого в нас такого. Це вручну. Дві тартушки, вручну. Все свіже, готовим з м'яса, готовим з курки, готовим з риби. Страви дуже різні, згідно меню розкладки, згідно того, що є у нас сьогодні в асортименті і в поставках із головного складу харчопродуктів. Ну, стараються всі повари. У тутешньому харчоблоці військової частини 135-го батальйону 114-ї бригади ТРО завжди так. Презентоване меню і щоденний раціон не є чимось неординарним, адже на кухні біля плити пораються справжні профі, як кадрові військові, так і місцеві волонтери. Так от, аби нашим хлопцям було і смачно, і поживно, і в задоволенні. Нині ви як послуговуєтеся контрактами від Міноборони, тобто це так на сталому рівні все злагоджено, але так само ж допомагають вам і волонтери, і звичайні пересічні українці. Тобто, справді є в цьому потреба? Ну, на сьогоднішній день допомога волонтерів зводиться до того, що люди приходять попрацювати. Тому що держава, в принципі, повністю забезпечує нас всіми продуктами, всім необхідним, і водою теж. Ми бачимо, що поруч із військовими є і цивільні на цій кухні. Так, волонтери з самого початку, з самого першого дня війни теж. Вони невід'ємна частина нашого персоналу. І в обов'язковому порядку вони стараються, допомагають, приїздять. Навіть просто так, без нічого, ні за що. Так, як наші українські люди всі стараються допомагати кожен кожному. Врешті, це якраз той випадок, коли в армії нині служать і боронять наші кордони від росіян, айтішники, бармени, кухарі. Всі наші герої, ті люди, які були героями нашого сьогоднішнього матеріалу, навіть і не уявляли за мирного життя до широкомасштабного вторгнення росіян в Україну, що вони будуть служити в армії. Але нині вони опікуються улюбленою справою. Нині вони готують, смачно готують для наших оборонців. Це був проект 4.5.0. Все спокійно. Зустрінемося наступної п'ятниці. Назар Довгий розповів, як харчуються наші воїни, а Коля Сірга розповість історію створення гімну десантно-штурмових військ. За словами музиканта, коли його попросили створити пісню, він намагався передати культуру і цінності бійців цього роду військ. Саме цим і пояснюється жорсткий стиль звучання композиції. Будь-якій спільноті пісня не завадить, особливо коли це якісна пісня, яка оспівує її цінності, яка оспівує її культуру, її особливості.
тому що тоді ця пісня стає таким якором емоційним, який фіксує члени цієї спільноти в певному образі. Як правило, це образи сильної позиції. І потім в складні моменти ця пісня допомагає повернутися в цей образ, в цю сильну позицію. Це як така мантра. Скільки б їх не було, ніхто не виживе. Це було особисте прохання від командування ДШВ. Вони звернулись, попросили написати пісню, бойову пісню ДШВ, пісню, яка була б бойовим гімном. І одразу я написав Саші Чемірову, Чемірів сказав окей, і він десь місяць писав цю пісню, відшукував ту форму, в якій вона була б максимально правдивою і відповідала б цінностям ДШВ. Коли пісня була написана, ми показали її, все сподобалося. І тут з'ясувалося, що через декілька днів день ДШВ. І нас попросили зробити кліп. І ми в дуже швидкому темпі, там за декілька днів відзняли всі бригади ДШВ, всі окремі батальйони ДШВ, для того, щоб зв'язати їх в цей відеоряд. Ну і вийшло круто. Пісня попала в настрій, пісня попала в спільноту. Ми кожен раз, коли приїжджали знімати, то ця пісня буквально через декілька повторів під час зйомки вже ходили всі її наспівували. Вона дуже сподобалася хлопцям, вони прямо були в захваті. Вона може здаватися важкою для людей в побуті. Скажімо так, для тих людей, чий ритм життя більш-менш спокійний, і, напевно, їм вони потребують інші пісні. ДШВ – це еліта, це люди, які завжди в найгарячіших точках, які виконують найскладніші завдання, і тому вони самі по собі. Їх ритм, він дуже жорсткий, він потужний, і він потребує сильних музичних підходів. І тому саме таке рішення. Тож це справжня чоловіча пісня.